Кривдник «Динамо» в Лізі чемпіонів Парі Сен-Жермен готовий розпочати переговори щодо трансферу Кріштіану Роналду. Про це повідомив президент французького гранда Насер Ель-Хелейфі. Схоже, не лякають боса парижан і 200 мільйонів євро, які просить за португальця королівський клуб. Нагадаємо, після приходу катарських інвесторів, трохи більш ніж за рік ПСЖ витратив на придбання нових виконавців 257 мільйонів. Зокрема, на Парк де Пренс перебралися Тіаго Сілва, Ібрагімович, Лавесі, Вераті та Хав'єр Пасторе.